Шановні друзі, всім доброго вечора. Ми працюємо на місці смертельної аварії в Києві на перехресті Великої Кільцевої та Мінського проспекту. Загинув повністю водій автомобіля «Болт». Там ще одна автівка легкова. Він врізався у вантажівку, у паливовоз від ВОХ. На жаль, смерть наступила миттєво. Працює зараз поліція на місці і оперативно-слідча група. Цінуйте життя, будь ласка, друзі. Тут ухил, пряма дорога, тому, будь ласка, не перевищуйте швидкість. Дуже дякую вам. Жахливо смертельне ДТП, друзі, загинув водій. Під'їжджаємо зараз з синочком на місце ДТП, загинув водій автомобіля «Болт». На жаль, мертвий, врізався в бензовоз, там ще одна автівка. Дуже просимо, друзі, цінуйте життя, не поспішайте, будь ласка. Жаль, друзі, водій загинув на місці. Зараз, друзі, величезний корок по окружній. Друзі, друга автівка Kia, котра приймала участь в аварії. І от, друзі, величезний корок, котрий десь на 3-4 кілометри вже.